Не дамо забути борців із системою. Мирна акція правого сектору Тернопільщини до представників обласної прокуратури, яка сьогодні кілька годин тривала в обласному центрі. Вимога – не затягування слідства у справі вбитого кременчанина Ващенка та підтримка побратимів з Івано-Франківська, яких судять через смітникову люстрацію. Такі мотиваційні зустрічі – вимога часу, аж адміністративні органи мають бути більш відкритими для громадськості, вважають активісти. Ще півгодини тому під стінами обласної прокуратури мав розпочатися анонсований мітинг правого сектору щодо підтримки івано-франківців та затягування розгляду справи нашого Ващенка. Уже на годиннику 10:40, як бачимо, біля центрального входу зараз пусто, натомість відбувається звичний прийом громадян, а самих організаторів мітингу немає. Ще півгодини і правий сектор таки підтягнувся, аргументуючи запізнення заторами у місті. Активісти хочуть зустрітися із новим прокурором області для обговорення дві теми. Сьогоднішня акція під прокуратурою у нас спільно з Франківським осередком правого сектора, тому що наших хлопців тут вони вже стали таким майже політичні, їх хочуть зробити ще одними політичними в'язнями, так як по справі попередньої люстрації їм шиють кримінальну статтю. Активізувати розгляд справи по вбивству Ващенка, активіста з Кременця, з Народної ради, так як зараз справу пробують похоронити в прокуратурі, як це взагалі заведено зазвичай, знайшли тільки виконавців, відповідно, про замовників навіть мова не йдеться. Детальніше про справу івано-франківців, яка нині на перевірці у Тернопільській прокуратурі, і слів самих потерпілих. У 2015 році на чистий четвер перед Паскою була проведена люстрація Івано-Франківську Кавоцюка. Це начальник юстиції Івано-Франківської області. Він підпадав під люстрацію загальну законну. Але так як влада не реагувала і він з 2007 року знаходився на цій посаді, також він є зятем регіонала, також був куратором по Західній Україні від партії регіонів. В 2015 році була проведена акція спільно з самообороною, спільно з учасниками АТО і правий сектор по люстрації, народній люстрації Кавоцюка, за що було винесено кримінальна справа тільки на 5 чоловік з правого сектору. Сьогодні за графіком роботи у прокурора області з 10 до 12 години прийом громадян. Активісти намагаються зустрітися із керівником, на емоціях чинять галас і хочуть гуртом потрапити в адміністративну будівлю. Правий сектор підтримує громадськість, в результаті – балаган. Натомість у прокуратурі просять заархівувати заяву, не штурмувати, а діяти згідно правил. Люди ще більше обурюються, аргумент простий – за зачиненими дверима правди немає. Як це так? Прокурор переховується? Що це таке? Це неповага до громадян. Кожу 11 років я потерпіла по кримінальній справі. Я підняла питання, куди подівся кінотеатр «Україна». Ми хочемо на прийом, ми не будемо тут цілий день сидіти. Згодом до правого сектору виходять представники прокуратури, роз'яснюють деталі звернень. Ми слухали провадження відносно 5 людей і судом було вирішено рішення, прийнято рішення, щоб об'єднати оце провадження, об'єднати з провадженням, яке слухається відносно Абрамова, яке слухалося в п'ятницю і на даний час перенесено. На самому першому етапі та справа щодо конкретики. Я більше вам нічого сказати не можу, бо ми нічого і не розглядали, не слухали ніяких свідків. І відповідно, бо не можемо приступити до початку, оскільки не з'являється, як не один, то другий, то третій. Певна інформація. Є надії на те, що за деякий час будуть видані замовники. Звичайно. Над тим ми працюємо плідно. Зрозуміло, тому що там зараз значний дуже обсяг слідчих дій проводиться розшукових. В тому числі негласно. Більше вам повідомити нічого не можна. Правдами і неправдами ініціативній групі вдалося таки зустрітися із прокурором, але без знімальної групи. Прокоментував зустріч адвокат Андрій Кукурудза. Перемовини, в принципі, пройшли досить зрозуміло. Він, в принципі, відгукнувся реально нашу пропозицію, нашу заяву. Він її розгляне, вивчить і в межах закону до слідчого судового засідання вони приймуть відповідне рішення. Ну і пообіцяв піти на максимально на зустріч, щоб зняти відповідну напругу і в межах діючого законодавства закрити всі наші вимоги, реалізувати їх і відреагувати належним чином.
Майже 3 години варилися і ми у цьому дивному конфлікті. Чому прокурор не вийшов зразу на перемовини і навіщо йти штурмом, не вивчаючи ситуацію, не зрозуміло. Старі звички і правила надалі спрацьовують найоперативніше.